Каждый коллектив жив, пока живы его традиции. Уважаемые энергетики, уважаемые жители Славутича, уважаемые члены профсоюза, члены их семей, уважаемые ветераны, от имени профсоюзного комитета и всего коллектива Чернобыльской АЭС я поздравляю вас с Днем Энергетика. Энергетика – это свет и тепло в каждом обществе. Энергия согревает нас холодными зимними вечерами. Я хочу вам пожелать здоровья, достатка и благополучия. Пусть все сбудется. Вітаю, друзі! Сучасний світ важко уявити без енергетики. І незважаючи на всі намагання суспільства заощадливо ставитись до використання енергії, ми щороку маємо збільшення її споживання. Енергетика повсюди навколо нас. Вона забезпечує нам комфорт і добробут нашого життя. День енергетики для Славутича – особливе свято. Ми були побудовані і створені як місто-супутник атомної електростанції. Так, сьогодні Чорнобильська АЕС не генерує електроенергію. Вона генерує набагато важливіші речі. ЧАЕС сьогодні генерує безпеку для всього світу. Ми знімаємо з експлуатації наші ядерні блоки. До цього етапу підійде будь-яка електростанція. На жаль, прикро, що ми перші. Не хочеться бути першим в знятті з експлуатації. Але це наша місія, і ми її гідно виконуємо. Атомремонтсервіс – підприємство в складі НАЕК «Енергоатом», яке самостійно не генерує кіловати. Але сьогодні НАЕК без АРСу уявити неможливо. Це сучасні технології, це професіонали високого рівня. І це наші мешканці. Місто обслуговує електромережі, обслуговує наше підприємство управління житлово-комунального господарства. Всі, хто дотичний до енергії, до подачі енергії, забезпечення її якісного, гарантованого споживання. Всім дякую за те, що ми маємо цей комфорт в нашому місті. Ну і безперечно, вітаю наших ветеранів. Тих, хто був у витоків створення Чорнобильської АЕС. Хто приїхав до Славутича і знайшов тут свою домівку. І, звичайно, наших ветеранів-ліквідаторів. Дякую вам за ваш подвиг, за вашу мужність і за те, що ви врятували світ. Здоров'я всім, добробуту, щастя, миру і комфорту в наших оселях. Святом! З Днем Енергетика!